Дощ і мряка у середині грудня. Ось і цього тижня синоптики обіцяють нестійку погоду з помірними опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. Температура повітря коливатиметься від 0,5 морозу вночі до 0,5 тепла в день. Але наступний тиждень принесе значне похолодання. На Чернігівщину сунуть морози. Починаючи з 20 грудня і практично весь наступний тиждень, за попередніми даними, очікуємо похолодань. Нічні температури можуть знижуватися до 10-15 морозу. А в день і години температура буде підвищуватися до 3-8 градусів морозу. Наступного тижня очікується вторгнення арктичного повітря з півночі, кажуть в обласному центрі з гідрометеорології. Температура знизиться, на дорогах з'явиться ожеледиця, тому синоптики радять водіям бути обережнішими на дорогах.